Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, я стверджую, що Петро Порошенко обіймає посаду президента України, однак не виконує повноваження, які на нього покладені Конституцією України. Півроку Національний банк України без голови, тому що ставлениця Петра Порошенка Гонтарева, яка фактично знищила банківську систему, яка обікрала за потурання, за бездіяльності нинішньої влади і персонально президента Порошенка, обікрали мільйони українців, забрали їхні заощадження. Однак півроку президент України не виконує повноваження і не вносить до парламенту подання на нового голову Національного банку України. У нас іде зростання цін, інфляція абсолютно несприятлива для нашого національного виробника економічна ситуація. Національний банк, який мав би вживати всі заходи для того, щоб підтримувати, стимулювати економічний розвиток, у нас півроку голова Національного банку перебуває в відпустці. А президенту України байдуже, що немає повноважного керівника Нацбанку, який би проводив політику економічного зростання і захисту національного виробника. Друге. Центральна виборча комісія. Відповідно до закону про ЦВК, термін повноважень членів Центральної виборчої комісії – 7 років. 13 із 15 членів ЦВК вже вичерпали цей термін повноважень. У нас ЦВК вже 10 з половиною років. Я вимушений був звернутися до Вищого адміністративного суду, щоб змусити президента Порошенка виконати свої конституційні повноваження і внести до парламенту подання на призначення нових членів ЦВК. Рішення суду було на нашу користь. Тільки після рішення суду президент вніс це подання. Але яке подання? 8 із 15 кандидатур, запропоновані Порошенком до складу ЦВК, представляли БПП. Для чого тоді проводить вибори? Для чого формувати новий склад ЦВК, коли результати виборів можна намалювати в президентському кабінеті? Тому нинішній склад ЦВК президент Порошенко тримає з однієї причини. Тому що він знає, що він не переможе на наступних президентських виборах, і єдина можливість залишитися при владі – це фальсифікувати результати виборів. От для чого Порошенку треба підрахує Охендовські. Більше того, вони брешуть. Вони брешуть українцям, що фракції не подали кандидатів до ЦВК, і тому Порошенко не може внести відповідне подання. Це неправда. І наша фракція, і, наскільки мені відомо, всі інші фракції подали це подання. І тому ми наполягаємо на тому, щоб Порошенко виконав свої конституційні обов'язки і вніс незаангажований склад на Центральну виборчу комісію для того, щоб всі фракції мали можливість за нього проголосувати. Ми попереджаємо українців про диктатуру, яку намагається встановити Порошенко. Будь ласка, наступний виступ від «Волі народу» народний депутат